показую вам відео, друзі, із Красногорівки. Красногорівка – це ось тут, південніше, північніше Мар'їнки і південніше Авдіївки. От населений пункт Красногорівка, куди росіяни з північного сходу і зі сходу прориваються вже доволі впродовж тривалого часу. Ну і Красногорівку вони ідентичним чином, як і Часів Яр, знищують. От вам, будь ласка, відео. Це удари кабів, прильоти кабів по Красногорівському вогнетривковому заводу. Взагалі ФАБи, не КАБи, а ФАБи з УМПК, модулем планування та корекції, що робить із некерованих ФАБів високоточні авіаційні снаряди. Удари ГРАДів, удари НУРСів, некерованих авіаційних бомб, ракет, перепрошую, артилерія, міномети, все це летить на Красногорівку. ФАБи, як я сказав, по вогнетривковому заводу, артилерія обстрілює північну і центральну частину міста, гради працюють по південній частині міста, так звана Первомайка, ну і міномети крупного калібру тут працюють, дрони атакують безпосередньо будівлі, тобто тут дуже і дуже багато вогневого ураження, і от ви бачите, власне, як знищують і Красногорівку, стираючи її з лиця землі. І насправді ось ця тактика, ну вона, я ще раз повторюся, вона дає плоди. Міста стараються до фундаменту, коли вже нічого обороняти, туди заходить піхота окупантів, і так триває систематично. Місто за містом, село за селом. Згадуючи слова Тараса Чмута, які вчора викликали доволі такий значний резонанс в українському медійному просторі, про те, що якщо доведеться відступати нашим військам, то доводиться відступати. Якщо доведеться відступати з Донбасу, але при цьому зберегти свою армію, то доведеться частково відступати, покидати певні позиції. Такими позиціями може стати і Красногорівка, і Часів Яр. Проте битва, можна сказати, що лише, ну насправді вона не програна, в жодному випадку не думайте, але вона лише загострюється та, можна сказати, в якійсь мірі доходить до своєї кульмінації і за Красногорівку, і за Часів Яр, і за інші такі активні, я думаю, і за Вугледар в перспективі, і за Куп'янськ в майбутньому, можливо. Дуже важка обстановка на всій ділянках фронту, противник просто не припиняє взагалі обстрілювати наші прифронтові особливо міста, які є нашими основними укріпрайонами, просто безупинно. І в тій же Красногорівці ворог за рахунок таких от суцільних знищень, як ви можете бачити, він вже вклинився в південно-східний сектор Красногорівки, зміг тут закріпитися, і якщо їх звідси не вибити, то звісно, що перспективи подальші будуть гірші, тому що якщо ворог з'являється у місті, така, на жаль, у нас практика з'являється, і вона існує об'єктивно, то вони рано чи пізно це місто беруть. На жаль, така неприємна тенденція, але вона об'єктивно існує, тому що росіяни великими ресурсами мають змогу це робити. Але знову ж таки повторюся, є багато цікавих рішень, є багато перспектив, які можуть бути реалізовані по Красногорівці, по Часовому Яру. Тут не беруся з дивану, так би мовити, щось радити, коментувати, говорити, лише окреслюю, описую ситуацію, що вона доволі таки тонка та на вістрі леза перебуває. Далі північніше, на Авдіївському напрямку, все ще важкувато сказати, що ситуацію стабілізовано, ви бачите всі ці виступи, ви бачите все ці хімерні спроби росіян розширювати фланги, ну чому не хімерні, тому що на північному секторі це працює, на південному секторі це не працює, хоча за останні дні інтенсифікувалося буквально з вчорашнього дня на ділянці Сокіл Новопокровське спроби окупантів просунутися. Мені здається, навіть тут зміни на карті Deep State були. Так, справді, в бік Новопокровського незначні просування окупантів відбулися. Ну але зараз в основному на цих рубежах противник дуже сильно психує та нервує, що не можуть просунутися. А так ідуть на Сокіл з боку Соловйового, на Новопокровське. Ну і ще також Прогрес. Враховуємо ось цей трикутник. Він зараз якби під новим витком розширення російського флангу на Очеретинському, Авдіївському напрямках. До речі, вже зараз видно по тих відео, фото і об'єктивних даних, що працює знову 110-та бригада на цьому напрямку, 110-та БУАР, батарея управління та артилерійської розвідки. По суті, вони вже зараз є таким собі підрозділом ударних безпілотників 110-ї механізованої бригади, і вони відпрацьовують якраз таки на Авдіївському секторі, на Авдіївському напрямку, тобто вони повернулися на рідну ділянку фронту. Паралельно із цим на Донеччині ось такі фото вчора з'являлися. Це, друзі, тимчасово окупований Іловайськ Донецької області. Туди, як зазначається,
очевидцями та місцевими, прилетіло, що призвело до ось такого загоряння чогось, щоб то не було в окупантів. Тобто це ще одне ствердження, ще одне підтвердження того, що справді боєприпаси і не лише до артилерії, але й до хаймарсів, ну, до хаймарсів першу чергу, але згодом уже і до артилерії, почали активніше з'являтися на фронті. Тому що, зрозуміло, Іловайськ дістати тут потрібні якісь серйозні засоби ураження. Ось вам нагадую цей важливий логістичний пункт окупантів. Ну, з тієї ж там Мар'їнки, наприклад, це 50 кілометрів вглиб. Тобто це, вочевидь, робота хаймарса на таких дистанціях не інакше.